Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Аналітики ІСВ вважають, що відхід сил оборони з позицій від Бердичів, Семенівки і Новомихайлівки, про які говорив наш головнокомандувач Олександр Сирський, не сприяє росіянам у швидкому досягненні тактичних успіхів. І окупанти навряд чи зможуть досягти глибшого якогось оперативного значущого проникнення в цьому районі, принаймні, якщо говоримо за найближчу перспективу. Нещодавні успіхи загалом російських військ змусили українські війська відступити з інших обмежених тактичних позицій вздовж лінії фронту. Йдеться про лінію фронту на захід від Авдіївки, хоча ці відступи поки що не сприяли швидкому досягненню росіянами їхніх уже тактичних успіхів. На думку аналітиків, російські війська, як і раніше, навряд чи зможуть досягти більш глибокого оперативного значущого проникнення в цьому районі у найближчій перспективі. Посилаються аналітики ІСВ на слова Олександра Сирського. Зацитую вам частину із їхнього звіту. Російські війська, ймовірно, продовжуватимуть здобувати тактичні переваги на Авдіївському напрямку протягом наступних тижнів, і українське командування може прийняти рішення про додаткове відведення військ, якщо російські війська загрожуватимуть іншим українським тактичним позиціям у цьому районі. Наступна лінія населених пунктів, про яку пишуть аналітики ІСВ, конкретно у цьому районі, вона розташована на деякій відстані від українських оборонних споруд, які російські війська атакують з моменту захоплення Авдіївки. Нагадаємо собі, що це було всередині лютого 2024 року. І хоча українські війська, тобто ці атаки і наступи продовжуються, хоча українські війська можуть використовувати захисні споруди в полях, розташовані на захід від теперішньої лінії зіткнення. І це все відбувається для сповільнення російських атак. Повне відведення українських військ на укріплені позиції на захід від Авдіївки, ймовірно, дозволить російським військам здійснити відносно швидке просування через ці поля. Хоча, як пишуть аналітики ІСВ, ці просування, ймовірно, будуть швидкими лише у тому випадку, якщо українські війська не намагатимуться утримувати позиції конкретно у цих полях, які ви в тому числі зараз бачите на своїх екранах. Сирський загалом додав, що для стабілізації ситуації на Авдіївському напрямку українські війська перекидають частини бригад, які відпочили і відновилися, і прибуття відновлених українських підкріплень, як пишуть аналітики ІСВ, уже ймовірно дозволить силам оборони уповільнити російські тактичні успіхи і, можливо, навіть стабілізувати лінію фронту, особливо якщо йдеться про допомогу від наших партнерів і конкретно від Сполучених Штатів. Я нагадаю, що все ще чекаємо цю допомогу. Українські війська, як пишуть аналітики ІСВ, стикаються з проблемою нестачі ресурсів. І за повідомленнями, на північний захід від Авдіївки нестача особового складу становить 1 до 3 осіб. Але тим не менш вони не дозволили російським військам чисельністю понад дивізію досягти тих успіхів, які мали би бути досягнуті росіянами, які мають настільки велику перевагу, якщо говоримо навіть не лише за живу силу, а і за засоби у тому числі. Прибуття українських підкріплень і додаткової техніки змусить російське командування або визнати, що найближчим часом ширше і глибше проникнення вглиб фронту є малоймовірним, або ж перекинути туди додаткові резерви, аби ті допомогли досягти росіянам якихось тактичних переваг. Наразі російські війська мають можливість досягти цієї оперативно важливого успіху поблизу Часового Яру і готують резерви для підтримки широкомасштабного наступу, який очікується цього літа, наприкінці травня, на початку червня. Це за повідомленнями від нашого військово-політичного керівництва. Я нагадаю, що Буданов говорив про те, що росіяни так дійсно це планують, і літо буде складним, але катастрофічного нічого не станеться, принаймні за повідомленнями наших розвідників. Подальша стабілізація російських сил і позицій на північний захід від Авдіївки ставить загалом також російське командування перед черговим вибором, яке стосується або підкидати більше резервів, або нічого не робити, щоб просуватися або стояти в обороні. Це стосується не лише позицій російських на захід від Авдіївки, але і загалом, якщо говоримо за схід нашої країни, де росіяни намагаються інтенсифікувати свої наступальні кампанії. Українські офіційні особи раніше визначили Покровськ як російську оперативну мету на Авдіївському напрямку, і Сирський підтвердив цю оцінку 28 квітня, тому росіяни зараз роблять все можливе для того, аби досягати оперативно-тактичних успіхів. Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой».